Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні поспілкуємося про розвиток літератури в умовах війни. І сьогодні в нашій студії справді визначна постать для Закарпаття – це український письменник, лауреат Шевченківської премії Мирослав Дочинець. Доброго дня. Добрий день. Дякуємо, що прийняли наше запрошення, що погодилися на інтерв'ю. Розвиток літератури – це завжди така тема, яка цікавила суспільство, цікавила людей. Як от розвивається саме ця сфера діяльності от в умовах повномасштабної війни? І ви, як письменник, як торкнулася ця тема особисто вашої творчості? Література, слово – це енергія, це дух, це не просто сфера, це є якась, я знаю, особливий світ, який розвивається незалежно від подій, незалежно від якихось, мабуть, обставин, від ситуацій. Він – це особлива, окрема, така неймовірна іпостась, яка заряджена на те, щоб жити, розвиватися. І зараз, в умовах цього геополітичного зламу, а це справді геополітичний злам, психологічний злам свідомості, національний якийсь, мабуть, величезне опробування наше, нації, країни, світу, цивілізації, я би так сказав, це не просто конфлікт. І, ну, само собою, що на слово, на творчість вона кидає свою тінь і дає якісь нові імпульси. Українська література була до воєнного періоду, я би сказав, перед військовим цим таким конфліктом, вона була на гребені розвитку європейського, світового, внутрішньонаціонального. Це було піднесення, вже, мені здається, таке після 30 років незалежності. Справді вона крила отримала, вона отримала якийсь новий імпульс, ну, енергетику, відкриття Європи, відкриття своєї якоїсь волі, свободи. І справді ми відкрили себе світові письменники, наша література. І війна, вона якоюсь мірою, навіть, мені здається, якщо одних письменників вона забрала на фронт, і вони там, тут творять нову якусь літературу, можливо, це не на папері, це має пройти якийсь час, має влягтися, тому що великі романи, великі твори про війну, якось вони з'явилися не в війну, а вони з'явилися трошки віддалік, коли вже суспільство, світ і людина, душа, яка дістала вже, отримала спокій який, знаєте, і побачила із гори, із якоїсь вершини осмислення, побачила ці всі події, і тільки тоді воно може десь, мабуть, коли розвіється туман війни. В тумані війни дуже багато приховано, дуже багато незрозуміло, дуже багато страшного, і який важко, ну, передати якимось прозовим твором. Це можуть бути якісь фрагменти, це можуть бути якісь замітки, це можуть бути пости у Фейсбуці, які я бачу, письменники, мої друзі пишуть. Але це має влягтися. Особисто в мене воно не змінило мого способу життя у творчості, мого ритму, моїй праці, скоріше навпаки. Чому? Тому що я вважаю, що в цей час я маю, якщо я на фронті, так розпорядилася, мій вік і мій стан, я знаю, це я вже не того віку, щоб бути на передовій, що я маю служити тим, чи я можу служити. Волонтери служать своїм донатами і звичайні люди, які не мають до того дотику. Ми, митці, маємо світові відкривати ці істини, ми маємо відкривати нашому українському світу, нашому, який тут залишилися. Треба давати якісь нові осмислення, давати нові якісь сенси, давати якийсь, я знаю, ну, якийсь навіть пафос нашого визвольного цього руху. Це є наша боротьба, це є наше служіння. І я теж, я працюю, я видав дві книжки за цей час, працюю над третьою. Ну, я вважаю, що десь моя така участь у цьому, у цій якійсь такій, знаєте, ну, роду боротьбі, служінні нашій батьківщині. Не кажучи про те, що ми допомагаємо, формуємо бібліотечки, моїх книг дуже багато йде на фронт, і відгуки йдуть, і подяки. І це теж працює, слово працює. Українське слово стає бронежилетом, в тому числі. Береже українську культуру. І культуру, і український дух. Дух, тому що ми воюємо не тільки залізом. Ми явили світові якийсь неймовірний дух незламності, дух опору. Цього не чекали навіть ми самі від себе. І це є якийсь наш великий шанс нової якоїсь, ну, відродження нації. Незважаючи на перемоги, які вони будуть, як вона буде закінчуватися війна, поки що ніхто не може моделювати.
Але ми перемагаємо вже тим, що ми не зламалися перед такою страшною силою. Це страшний звір. Ми опираємося, ми набираємо, набуваємо сили, мужності, сили, опору і духу. І ми будемо визволятися. Де в такий нелегкий час шукаєте натхнення? Тому що ваша праця, ваша місія потребує натхнення. Натхнення потребує кожна людина і кожна місія, тому що натхнення – це дух. Слово «корінь», натхнення, дух – це є ті речі, які нам дають якусь друге дихання, дають якесь відкриття нових своїх ресурсів, дають силу. Силу – це збагнути, перемогти, подолати ці страхи, ці розгубленість, цю скорботу, яка сиплеться на нас звідусіль, правда? І я це шукаю в тому, що раніше я знаходив. Це природа, це родина. Це мистецтво, це музика, це література та ж, яка завжди дає слово. Слово воно вже в собі дає, знаєте, несе силу. Українське, сильне, вічне, там багато чого загадкового і сильного, нашого потужного. В тих речах, які нас, націю нашу утвердили, десь в історичних, за нами великі, великі люди, великі герої, і там є чим надихатися. Тобто, ти береш і від землі, і від неба, так би мовити, якусь силу, і концентруєш її, і вертаєш у світ. От ми попередньо перед програмою з вами спілкувалися і торкнулися такої теми, що зараз, в період війни, ви про війну не пишете. Ви чекаєте завершення війни, аби видати, можливо, якусь працю, яка би відобразила всі ці події, що ви безпосередньо переживали. Чому так? Є в мене роман, вийшов рік тому, півтора роки тому, називається «Діти папороті», і вже перекладають на дві мови європейські, дуже популярний роман. І там є лінія війни, тої війни. Тому що ця війна – це не свіжа війна, не нова війна. Ми вже воюємо 8 років мінімум, якщо не більше, з цим ворогом приховано. І от там є десь погляд на ці речі, погляд із середини, так би мовити, там герой – це малий письменник, який отримує сильне поранення, вертається сюди і починає ці всі речі. Ну, реабілітація свого роду у нас в горах. І разом з тим вертатися до того. Тому що з війни люди вертаються іншими. Війна лишається навіть у тих, хто не воює. І це треба збагнути, це треба, мабуть, прожити, пережити і осмислити. І тому я збираю інформацію навіть від тих, хто безпосередньо там. Небагато друзів, багато знайомих, офіцерів, я сам офіцер запасу, щоб це десь, я знаю, акумулювати, і прийде час, і воно десь воно обов'язково згуститься в якісь образи, в якусь річ, я це знаю, але треба почекати. Можливо, зараз закарбовуєте на папері свої емоції, якісь переживання, які от відчуваєте зараз, в моменті? Переживань дуже багато, як і в кожного українця. Лягаєш і встаєш з одною думкою, як там, що каже світ, що каже ворог. Тому щоб мати інформацію, мати десь якусь чітку, справді ситуативну річ, це мало телебачення єдиного марафона, це дуже однобічні речі. Треба дивитися, що вони говорять, наші вороги. Треба слухати, що люди кажуть там. І треба придивлятися, прислухатися, що каже світ, від яких ми дуже-дуже залежимо. Західний світ, Америка, Британія. Однозначно, ми цю війну не одні ведемо. І я чекаю другий фронт. Я чекаю другий фронт, повірте мені. Я не песиміст, я не оптиміст, я реаліст. І тому я вважаю, що тільки другий фронт дасть нам перемогу. Ні, ми будемо опиратися, ми будемо воювати, ми будемо набувати силу, наскільки ми зможемо акумулювати. Але ворог, бачите, він наскільки нарощує потужності, і він не готовий відступати. Нам потрібна більша допомога, нам потрібна більша сила, включення якихось зброї нової, нових технологій. І, можливо, навіть і участі тих армій, НАТО, якщо не НАТО, то просто тих країн, які розуміють, що без допомоги їхньої, чекати, що це легко завершиться, що це з якоюсь великою перемогою, грандіозною, це наївно, мабуть. Тому я
вивчаю ситуацію, аналізую і намагаюся десь, ну, уловлювати динаміку цих речей. Критично дивитися на речі. Критично, так. Критика – це слово таке. Це не є погане слово, знаєте. Це коли ти відмітаєш якийсь пафос, якийсь романтику, якісь такі речі, і тому що я вже десь трошки світ пожив і десь намагаюся з усіх біч дивитися на явище, на обставини і вилущувати якесь зерно істини. От ви зазначали, що відправляєте свої твори, книжки, зокрема, на фронт. А як взагалі відбувається ця взаємодія з хлопцями нашими, які там? Це дуже різними речами. Це волонтерські речі, це фонди, це просто читачі, яких у мене дуже багато. У мене тисячі-тисячі читачів, десятки тисяч, якщо не мільйони. І несподівані приходять такі прохання, несподівані такі, знаєте, пропозиції, що от формуємо бібліотечку для тих, знаєте, там якась є вже своя опіка, кожен має якийсь там підрозділ. І як би ви нам, що б ви нам дали, запропонували. І от ми допомагаємо, формуємо. У мене своє маленьке видавництво в Мукачеві, «Карпатська вежа». Воно маленьке, але ми видаємо книг, ну, сотні тисяч. Це мало хто знає. І це в основному мої твори. Вони йдуть по Україні, вони за кордон йдуть. Кожен день ми відправляємо. Дуже багато відправлень йде. І книга працює, книга, слово наше воює, і це мене радує, це мене десь тішить, що я десь у цьому процесі. Ви дотичний до цього? Це якийсь унікальний такий, я знаю, мабуть, подарунок долі, що слово твоє потрібне, і воно надихає людей. Навіть конкретно мені замовляють які книги. А які найчастіше? Найчастіше – це «Вічник», це книга «Многі літа», це «Світован», це «Діти папороті», це книга «Надиху». І дуже-дуже різні, такі несподівані. І потім, знаєте, надсилають мені там закопів, як вони у вільний час читають. А там кожен боєць має 4 години він на караулі, в копі, 4 години відпочиває, так воно є. І тоді є люди, які от яким книжка якраз десь дає якийсь, той, знаєте, розраду, якесь розрадження і якісь нові якісь сили, нову уяву, і нові бачення. І втіху, і спокій. Тому що слово дає в тому числі і десь заспокоює людину так, що... Поспілкуємося про ваше нещодавно. Ви видали нову книжку «Ескізи на павутинні». Це збірка афоризмів. Так. Таких крилатих висловів. Написати твір важко, написати вірш також важко. А створити афоризми, вислови, які справді стануть крилатими, ну це титанічна робота. Це робота не стільки титанічна, як робота своєрідна. Знаєте, художник, у мене багато друзів-художників і композиторів. Я такі в них речі, знаєте, як етюд. Найкращі картини художників – це етюди. Коли вони на природі, на пленері, вони схоплюють образ, схоплюють тінь, схоплюють настрій природи. Знаєте, масками. А потім вже вони їх перетворюють у картини, вони вже там вкладають майстерність і так далі, в рамку. Це вже інше. А от правда, сила, образ там в етюді. Так само ці афоризми, вони як зблиск, знаєте, вона приходить тобі такий образ якийсь пронизливий. І в одному афоризмі може бути стільки істини, стільки прихованої якоїсь такої інтелекту, що от в оповіданні може цього не знайти, чи в повісті. І тому я починав з афоризмів, давно це було. І всі книги мої пронизані афористичні, так і кажуть. У мене філософська література, афористична така, такі згустки, знаєте, згустки енергетичні якоїсь, такої кристали інтелекту. І от мені дуже багато просили, зберіть, бо ми виписуємо з книг, ми дамо собі якісь записнички, щоб це не загубити. І зберіть в одну книжку. І я довгий час вагався, ну думаю, ну як це просто читати афоризм? А виявляється, ми видали великий тираж, і книжка розлітається, так, вона є попит. Тому що людина може її читати з будь-якої сторінки. І вертатися, і кожного разу по-новому, і це десь викликає усмішку, якийсь роздум. Шукати свої сенси в тих роздум. Так, і от є така книга. «Ескізи на павутинні». Бачите, назва сама така, що це ескізи такі, як воно тремтить образ тимчасовий, але воно може пропасти, сховатися десь, розвіятися по вітру, але воно лишається тут. Скільки афоризмів взагалі увійшло в збірку і який ваш найулюбленіший? Афоризмів
Багато сотень, і вони на різну тему, і на різну ситуацію. І на все, на про все, як там людина каже, це про мене, для мене. І на кожен день я собі там знаходжу якийсь заряд. От є в мене дуже багато зізнань читачів. Прочитав, і воно тебе вже десь, ну, мобілізує і дає якийсь такий інтелектуальний радість таку. Ну, як улюблені, ну, їх цілі низки, цілі жмені, як кажуть. Ну, але є такі, які вічні афоризми. Наприклад, де б ти не був, ти вдома. Де б ти не був, ти вдома. Це дуже важливо. І де б ти, куди б ти не прийшов, ти застанеш тільки те, що принесеш із собою. Знаєте, справді, ми ходимо, ми мандрівники в цьому світі, тим більше зараз наш народ розсіяний, розвіяний по світу. І знаєте, як це, яка це трагедія, ніби прийти в чужий світ, і ти розгублений, але коли ти це пам'ятаєш, розумієш, ти тут, ти під небом, ти на цій планеті, на землі, і ти приніс свій дух, ти приніс свою силу предків, мудрість, і ти маєш цим користуватися, і ти мусиш побудувати там свій дім, тому що дім тут. Великий Сковорода казав, що філософія, любомудрія – це пошук душі свого дому. Свого дому. Не стіни. Стіни легко побудувати, там, скажімо так, просто. А от дім душі, де тобі тепло, де тобі затишно, де тобі завжди ти, ну, почуваєш себе в спокої, в затишку. Людина має це нести в собі, куди б її доля не закидала, і які б, ну, бачите, наші в бліндажах солдати, вже місяцями, ну, вони мають там бути захищені не просто від снарядів, але від того розпачу, від того, може, я знаю, десь сумніву, від того якогось... Думок, що їх... Від думок, від нічучості. Ти там, тому що ти там покликаний найвищим покликом цього світу. Ти захищаєш землю, ти захищаєш родину, захищаєш найцінніші світлості, ти віддаєш себе, своє життя, душу. Це є у Бога найбільша жертва. І вони для нас святі люди. Це є священна служба. І ми у безмірній перед ними якісь вдячності. Це має розуміти кожен українець, абсолютно. І кожен має намагатися допомагати фронту. Тільки так ми можемо визволитися. Тільки так, я вважаю. От зараз українці як ніколи зрозуміли і переглянули взагалі це поняття відчуття дому для себе. І не тільки українці. Бачите, світ починає розуміти, що цей ворог страшний, він воює. Вони кажуть, ми воюємо з колективним Заходом. А ми, виявляється, це є той частина цього колективного цивілізованого Заходу. Ми виявилися. І вони це не можуть нам простити, пробачити. Вони не можуть це ніяк змиритися з тим, що ми від них відриваємося, і ми йдемо у той, ну, цивілізаційний світ, і ми готові будувати зовсім іншу реальність. І вони це не можуть. І тому вони мстять, вони тримаються, знаєте, конвульсіями цими смертними за нас. Це треба розуміти. Це війна поглядів, цінностей, світогляду також. Це війна ментальності, це війна цивілізаційних речей. Це є ірраціональна війна, знаєте, вона не просто раціональна, що воювати, території їм треба, море, чорноземи наші, у них вже стільки землі, що і стільки морів, і всього у них є, і вони не можуть з цим розпорядитися. Їм треба наш дух, їм треба нашу свободу, їм треба наші руки, наш розум. Ми їм колись його дали за всю історію слов'янства, ми їм дали. І вони не можуть змиритися, що ми відходимо, і не руського міра без України ніякого не може бути, бо тут Русь. Не Росія, тут Русь, Київська Русь. Це є колиська слов'янство. Вони це розуміють, відчувають інтуїтивно. І без цього як вони? З ким будувати русський мір? З Чечнею, з якутами, з ким? З тувинцями? Ну, це ж зрозуміло, що не то. Ну і тому митці безпосередньо і бережуть наш культурний фронт, нашу спадщину. Абсолютно. Культура зараз набуває нового значення. Не просто розвага, не просто якоїсь, ну, я знаю, забавок, нових там пошук якоїсь модерних речей, образів. Зараз це є вістря, це є дійсно бронежилет, це є посил для людей розради і поклику, розради і поклику. Комусь треба заспокоїти, а когось треба покликати до цього всього. Нам потрібен особлива мобілізація людей. Чим далі, тим, мабуть, більше вона має потребу. І от культура десь має ці речі засвідчувати, що ми втрачаємо, за що ми боремося. Ми ж боремося не просто за території, за шахти якісь, які понівечені там, чи за
аеропорти, за наші поля заміновані. Ми боремося за те, що найцінніше. Наше слово, наша культура, наша ментальність, наші якісь, ну, такі глибинні якісь речі, які наша нація накопичила. От ви звертаєтеся до своїх читачів через сторінки книжок, але й маєте можливість поспілкуватися з ними наживо, обговорити, можливо. Вони мають можливість щось запитати, щось дізнатися, висунути якісь свої припущення. І ви вже неодноразово стаєте людиною, письменником, який бере участь у такій ініціативі, як письменник за прилавком. Так, це в Ужгороді дуже гарна акція, дуже гарна. Вона збереглася, в нас вже більше 15 років. Її Федір Шандор запровадив, це людина теж унікального нашого такого, навіть нашої постать в Україні. І це є, ну, бачите, півтора години люди натовпами стояли і не стільки книги ми там продавали, але й купували книги, а скільки вони, знаєте, прийшли своїми роздумами, своїми десь бажаннями і своїм намаганням розказати, що вони в книгах знайшли. Я завжди дивуюся, мене завжди вражає, що вони знаходять. Вони знаходять стільки речей, що я навіть не здогадувався там, що я це вклав. Тобто вони, ну, кожна книжка – це якийсь світ, який людина для себе приміряє до себе, і вона її там, ну, знаходить. Слухаю їх враження, слухаю їхні відчуття, сповіді, як книжки мандрують, як книжки приходять, як книжки стають рідними, близькими. Це є дивовижні речі, це є те, що надих той же. Ти бачиш, коли твоя праця потрібна, і вона десь, ну, знаходить таке якесь продовження творчості. Бо читання, глибоке читання – це продовження, це співтворчість. Це є, коли душа, серце, інтелект беруть твій труд і вже якось будують свої якісь нові образи. Це є справді дивовижні речі. І тому це письменник, це читач, письменник, видавець. Це така, а ще в книгарні продавець. Це таке якесь дуже цікаве поєднання, знаєте, коли можна наживо це прийняти книжку в руки і поговорити разом. Кожен проживає історію по-своєму, шукає свої сенси, свої... Ми носимо в собі свої історії, але ми, коли читаємо історії чужі, ми накладаємо, ми шукаємо якісь вібрації, і воно дуже такі відбуваються якісь, ну, такі, знаєте, обмін енергіями. Що особливо для вас є найцінніше у таких зустрічах? Найцінніше – це те, що, ну, вони зізнаються в той чи іншому формі, що це написано для них і про них. Для них і про них. Це є, знаєте, я ж ніколи не уявляю, для кого я пишу. Я ж не уявляю, що в мене читач такий, то з такою освітою, з такою національністю, релігійністю і так далі. Це не можна. Ти пишеш, визвіряєш себе, свої речі, сокровенні, а потім раптом це виявляється, що це настільки людям близьке, потрібне, як і тобі, а навіть інколи більше, ніж тобі. Бо ти написав, ти забув, ти вже цим не живеш. А вони це приймають, і вони з цим ходять, і от кажуть, книжка «Криничар» поміняла долю, «Мафтей» книжка змінила взагалі там уявлення дівчини про жениха. От вони мали одружуватися, і вона написала, я вдячна вам, так вдячна, я прочитала «Мафтей», я розірвала наше весілля мало бути через два тижні, я розірвала. Кажу, Господи, та я не... чому я причетний? Ні-ні, каже, це я вам вдячна. Я зрозуміла, що це не той, з ким я хотів. Я підозрівала, каже, щось мені інтуїція, а тепер я прочитала, ні, у мене має бути обранець інший. Розставила всі крапки над «і». Ну, бачите, настільки слово несподівано може, ну, якісь історії людський там характер чи можуть, ну, поміняти уявлення. Ну, підсвітити в людині те, що вона інтуїтивно відчуває, але не впевнена в собі. Ну, але це й додаткова відповідальність для вас. Ну, слово – це взагалі, як ти словом, так воно з тобою. Слово – це звідти. Це є особливий інструмент, я це знаю. І тому ж фальшувати не можна. І з ним не можна бавитися і фальшувати. Можливо, проанонсуєте, над чим зараз працюєте, що чекати з-під пера Мирослава Дочинського? Ну, працюю над книжкою про Григорія Сковороду. Давно вже роками збираю матеріал, тому що це, я вважаю, це наш геній. Ну, скажімо, номер один, якщо брати його, Любомудра, філософа. І про сторінку, яка найближче до нас.
Він же через наш край йшов, він півтора роки прожив у Токаї. А Токай – це недалеко, це тоді було, це напівруське село було в Угорщині, знаєте, там Винний край. І він там мав місію від цариці, він там церкву заснував і так далі. І от після того цей молодий чоловік, він вернувся вже абсолютно іншим. Це Європа. Він спілкувався з філософами угорськими, словацькими, австрійськими, чеськими. І от він вернувся вже абсолютно іншою європейською людиною, вільною, незалежному духом. І так він відійшов від аристократії, від дворянства і почав займатися чистою філософією. От цей період я десь би хотів у книзі писати. Він вчив, як жив, і жив, як вчив. Чи дотримуєтеся ви цього правила? Ну, інакше як я можу створювати продукт, який має людям десь відкривати сенс. Це має спочатку на собі приміряти і довіритися цьому, повірити в це. Так, це якоюсь мірою так. І він що казав? От шукаєш Бога, це дуже широке поняття, пошук Бога. Це є дух, це є якісь речі, які вищі якісь серце, вищі речі розуму. І шукаєш Бога, знаходиш себе. Шукаєш себе, знаходиш Бога. Це неймовірні речі. От так, це фактично його є кредо життя. Істини. Тому що ми всі шукаємо, навіть атеїсти шукають десь якийсь ту сенс вищого, того, знаєте, якогось благодаті і якогось сердечності, тепла, любові. Це є Бог, присутність Бога. А зло – це є відсутність Бога. Так і є. Такі філософські думки. Ну, а як ж? А це основні думки. Ми ж маємо задумовуватися, що ми в цьому світі, на що ми прийшли, звідки ми прийшли, з чим ми прийшли, і куди ми йдемо, з чим ми йдемо, і куди прийдемо. І що несемо з собою. І що принесемо, так? Де читачі зможуть зустрітися з вами найближчим часом? Ну, де? Найближчий час, найближче – це буде в Ужгороді. Зараз запланована така дуже цікава акція. Знову ж таки, письменники, видавці і читачі. Це буде книга-фест, 21 грудня. Це буде в фойє обласної адміністрації в Ужгороді. Це будуть столи з книгами, найновіші доробки письменників закарпатських, видавців, ну і читачів, звичайно. Там можна буде поспілкуватися, придбати книжки, автографи. І така от день такого літературного свята. Ну і наостанок, за доброю традицією, що побажаєте нашим глядачам? Я побажаю їм сили духу. Сили духу, сили мудрості зрозуміти, що відбувається. І сили духу, щоб це прийняти. Тому що, знаєте, на те, що ми не можемо вплинути, а ми дуже багато речей не можемо вплинути, треба віддати тому, який це розрулить, який це найкраще прийме. А ми чи можемо сприяти цим усім речам? Чи гривнею, чи добрим словом, чи подарунком, чи якимись іншими способами підтримати нашу армію, наше військо, нашу владу, яка теж великою мірою зараз сприяє цьому всьому. Бути причетним до великої нації, яка бореться, яка, мабуть, останній шанс, мабуть, має. Останній шанс вирватися, відірватися від цієї страшної сили і будувати новий свій світ вільний. Будьте мудрими, будьте сильними, будьте багатими. Тому що Україна – це є чоловік, який в цьому світі створює якісь блага, в тому числі не тільки фізичні, але й духовні, але й культурні. І ми маємо це робити. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії був Мирослав Дочинець, видатний закарпатець, український письменник. Бережімо культурну спадщину та примножуємо її. На все добре. Бувайте. Спасибі.